Вони покинули всіх своїх близьких і покинули свою країну. Прикордонники знову не пропустили чоловіків-ухилянців до сусідніх держав. Поїхала в ту країну, де є Тікають з країни, яку вони люблять, на яку вони працювали, в якій вони росли. Українців, які були змушені через війну виїхати за кордон. Я поїхав у лютому, коли мою землю почали зрошувати ракетні зливи. Думками я з усіма, хто лишився, але фізично далеко не з ними. Ніби в іншому вимірі за кордоном, нібито допомагає чим можу, але я все рівно не там. То чи дійсно я пришвидшую поразку того клятого іго ворожого? Хто я? Біженець чи утікач? Проте кажуть, різних точок зору доволі багато. Жодна з них не задовольняє мене, з якого краю сьогодні моя хата, я не знаю цього. Чи все я зробив як треба, чи може зрадив когось, намагаючись врятуватись? Як мені ідентифікувати себе в цьому світі? Пробую розібратися. Минулого року ми почали Reload Today як проєкт, який розповідає про людей, які перезавантажують Україну. Нам здавалось, що Україна перезавантажується, починаючи з 2014 року. Тобто з 2014-го почався цей процес самоідентифікації і так далі. У лютому виявилось, що якщо порівнювати з комп'ютерною цією термінологією, є це агресивне перезавантаження, коли ти не на робочому столі там клікаєш, вимикаєш. І мені здається, що 24 лютого і те, що відбувається, воно прискорило те, як змінюється наша країна. І зараз ми так само розповідаємо про цікавих людей, про яких мало хто знає, на нашу думку, про яких повинні знати більше. Але також ми запрошуємо до себе і спілкуємося з людьми на різні теми, тому що питань після 24 числа я не задавав собі, особисто я не задавав собі стільки питань всі роки, скільки я жив до цього. Їх дуже багато. Ми бачимо в соціальних мережах, на телебаченні, скрізь в медіапросторі. Ми бачимо дуже багато людей, які ніби знають відповіді на ці питання, купу експертів різного рівня, з різних сфер, але вони нічого не знають насправді, так само, як і ми. Я не можу дати собі відповідь. Чи не кажуть? Що? Чи не кажуть? Мабуть, ти маєш на увазі про якісь політичні процеси або військові, а я кажу більше про соціальні і про психологічні. Я не можу собі, як людині, відповісти на ось таку купу різних запитань. З кожним гостем хочеться обговорити одне з них з тобою, як з людиною, яка, по-перше, дуже багато робить для країни зараз, і як з людиною, яка довго прожила за кордоном ще до цих подій. Мені було б цікаво поспілкуватись на тему, як ідентифікувати людей, які поїхали, тому що точок зору дуже багато. Підводка до цієї розмови, вона розпочалася з монологу людини, чоловіка, який 24 лютого поїхав за кордон і лишився там. В мене є такі друзі, знайомі, приятелі, в тебе, впевнений, також. Як їх називати? Це біженець чи це зрадник? Це залежить, мені здається, залежить від ситуації. Є люди, які повезли своїх дітей маленьких, чи їх було багато, наприклад. Я б не наважився таких людей назвати зрадниками. Люди, які просто поїхали, тому що вони злякалися, захотіли перечекати. Мабуть, що то не зрадники, а це такі паразити суспільства. А є реальні зрадники, які і тут зраджували, і поїхали раніше, знаючи, що буде відбуватися, і досить агресивно і зараз поводиться. Тобто це різні категорії людей, мені здається.
ти ж міг поїхати і заздалегідь, і після війни, і ти можеш зараз виїжджати і даєш концерти за кордоном. Чому ти лишився в Україні? По-перше, я приїхав за 2 роки до війни, і я не залишився в Україні, а Україна залишила мене по суті. От. І в той момент, коли Україна мене призвала, так сказати, в мене почався процес в голові, що я маю щось зробити для України, що це не просто так. Україна мене призвала, що ти маєш на увазі? Я приїхав в Україну з Америки зняти кліп на 10 днів. І почалася пандемія, і я просто не міг виїхати. От. При тому моя сім'я залишилася в Америці на той момент. І це я називаю призвалом, бо це не мій вибір. Я мав підписувати там великі контракти, їхати в тур. І тим не менше, коли почалася війна, так само при першій можливості я відвіз сім'ю за кордон, і вони зараз в Лос-Анджелесі. І я міг з ними виїхати, бо я резидент Америки. Але я не бачу себе кидаючим країну в такій ситуації. Тим більше, що я точно знаю, що я можу зробити багато для цього. І почав це робити з самого початку. І впевнений, якщо б я поїхав і не зробив того, що було зроблено, то було б набагато гірше. А мені здається, як можна перемогти? Перемогти можна, коли це великий егрегор, да? Коли всі на своїх місцях займаються тим, чим можуть. Так і сталося в Україні. Навіть з тим навалом людей, які звалили, все одно залишились саме ті, хто мають залишитися. Тому судити я нікого не хотів би, але, звичайно, я відношуся негативно до людей, які поїхали і ніхера не роблять там. Люди, які поїхали і займаються, допомагають Україні, збирають гроші, знаходять зв'язки якісь, це окей. Але люди, які просто побігли, я відношуся до них негативно, але їх там, я не знаю, якось катувати, да, медійно, мені не цікаво. Чи може бути українець українцем, не перебуваючи в Україні? Так, українець може бути українцем, знаходячись будь-де, я вважаю. Це не питання, де ти знаходишся, а питання твоєї ідентифікації саме. Навіть, я думаю, можуть бути ситуації, що ти нічого навіть для того не робиш, ти просто живеш. І тим самим ти вже проявляєш українськість якусь. Я коли жив деякий час у Сполучених Штатах, також я бачив емігрантів якоїсь попередньої хвилі наших. І це класичний, я впевнений, ти бачив їх набагато більше, ніж я. І це класичний приклад емігрантів, які сумують і які відчувають ностальгію по якійсь країні, якої вже нема, і вони, я ось про це кажу, і вони відірвані від контексту, вони не відчувають Україну така, як вона зараз, в них збереглись якісь спогади з минулого, і вони їх відтворюють вже в сучасному житті. Я знаю таких людей дуже багато, і такі люди мені не цікаві. Там є цілий ком'юніті людей, які не вивчили ще мови, навіть країни, в якій вони живуть там по 20-30 років. І взагалі не думаю, що є сенс про них казати. Це люди, які залишились там. Навіть контекст, якщо їм показати контекст зараз, вони його не зрозуміють. А ще я хотів би сказати, що люди, в принципі, які не перебували під час війни в Україні, які поїхали до і не бачили нічого, вони не були під обстрілами, да, не ховалися в підвалах, вони ніколи в житті не зрозуміють, що це таке. Той, хто на собі не відчув все, що відбувалося, він ніколи не зрозуміє тих, хто це відчув. Ніколи. Я пробував пояснити другу там
Ще у лютому або на початку березня він там кожної години телефонував, ну йому ж приходять всі ці новини. І з одного, це так складно, з одного боку тобі треба пояснити, що тут дійсно відбувається щось погане, а з іншого боку тобі треба його заспокоїти, щоб він зрозумів, що ми продовжуємо щось робити, ну якось якісь соціальні функції виконувати свої. І я не міг знайти цей кордон, цю грань, як це поєднати. Він каже, ти мені кажеш одне, що все добре, ну, що ти там кудись поїхав, щось намагаєшся робити. З іншого, що я не розумію, як це. Ну, тобто обстріл, ці сирени і так далі. Це дуже важко пояснити, чи вдавалось тобі це зробити тим, хто там. Як ти взагалі спілкуєшся, що ти доносиш як людина своїм знайомим, які знаходяться там, а в перші особливо дні війни. Як ти пояснюєш, в перші що дні відбувається? війни я намагався щось пояснити людям, чи заспокоїти їх, чи навіть не заспокоїти. Але це було десь перші декілька розмов. І я намагався навіть донести щось росіянам, моїм знайомим. Але це було десь, я ж кажу, перший тиждень, максимум 2 тижні. Після того я всіх посилав нахуй. Друзі, знайомі, неважливо, люди, які телефонували, казали, що відбувається, розкажи, як ти пішов нахуй. Тому що нам нема про що розмовляти. І я, сидячи під обстрілами, маю заспокоювати людину, яка сидить, умовно кажучи, в Варшаві чи на Балі. Це смішно і це не потрібно. Навіть декілька друзів, вони втратились із-за саме цієї моєї реакції. Ну, ти ж розумієш, що вони переживали там, і вони турбувалися про це. І тебе ображало просто, що вони... Ні, свою турботу мене бачили? не ображало. Просто люди істерично хотіли щось знати, да? А ти їм не можеш пояснити. Це нереально пояснити. Коли ти намагаєшся поясняти, вони задають тобі питання, і ти розумієш, вони просто не в контексті. Але вони все одно продовжують дивити і хотіти з тобою про це порозмовляти. Навіть там мені дзвонили і артисти, які поїхали до того. І так само, але нема часу, знаєш, нема часу пояснювати. Тому що треба було робити багато речей. Реально багато, дуже багато речей. І ще пояснювати, щось казати комусь нема сенсу. Я і по сьогодні так можу дозволити собі розмовляти тільки зі своєю дружиною і сім'єю. Якщо їм потрібна якась допомога, пояснити щось таке, чи там декілька близьких друзів. І це все. Бо по-іншому це було просто безперервна маячня якась. Витрачання часу, так? Витрачаєш час, розказуєш комусь, хто просто сидить там і ловить панічні атаки в спокійному місці якомусь. Однією з місій проєкту Reload Today є знайомство глядачів з людьми, які працюють на перезавантаження України просто зараз. Мова йде перш за все про громадські та культурні сектори, які вже не перший день, попри будь-які складнощі, роблять свою справу не заради визнання або грошей, а просто тому, що не можуть інакше. Наприкінці минулого року наша знімальна група взяла понад 50 інтерв'ю у сучасних змінотворців. І особисто я здивувався тому, скільки сучасних та активних людей живуть поруч зі мною просто зараз. Будь ласка, придивіться до них. Ці люди перезавантажують Україну тут і зараз. Більше про наших змінотворців читай на сторінках субкультурного фотобуку Reload Today. Посилання в описі до відео. З'явилося розуміння певних цінностей, якого, можливо, не було раніше. Думка, що, наприклад, мова не на часі, відійшла. Є при тому дуже чітке розуміння, що у нас є власні цінності, які ми хочемо захищати. І що ці цінності не такі, як скрізь у всіх такі. Вони дуже сильно відрізняються від цінностей наших сусідів. Не дуже хочеться жити в країні, в якій війна. І ти собі ставиш запитання, а може уїхати. Люди поставили собі запитання, зробили цей вибір. І більшість тих, хто лишився, готові так чи інакше.
І це неймовірно, бо з'являється мотивація бути українцем. Не випадок, я тут народився, а що, а де я ще потрібен. А мотивація. Тебе поставила вже доля в ту ситуацію, коли треба зробити цей вибір. Доля поставила тебе в ситуацію, коли можливо лишитися складніше, ніж поїхати. І ти лишаєшся, і ти розумієш, заради чого. Громадяни Росії, росіяни, громадяни Росії, щоб вони зрозуміли, що Україна – це незалежна держава, а українська нація, вона абсолютно самодостатня. Я розумію, що це, мабуть, для Росії небезпечно, з огляду на природу цієї Росії. Але тут проблема, що Росія сьогодні, як країна, в тому вигляді, в якому вона є, вона краде, я не побоюся цього слова, не просто життя людей інших через війну, через вбивство, а вона краде час. Своїх громадян, краде майбутнє. От це важливо. Своїх громадян в першу чергу, але і України також. Тому що це, що відбувається, щонайменше останні 7 років з 2014 року, це злочини. Злочини проти своїх громадян, злочини проти України. У мене дитині практично 5 років. Коли вона народилася і там було їй 2 роки, я намагався знайти мультик на Ютубі, перекладений українською мовою. Це була велика проблема. А сьогоднішній день це серйозна, потужна, цей процес перекладів, створення, і так далі, він уже розпочався. Ми починаємо себе ідентифіковувати як суб'єкт. Тобто ми починаємо говорити це ми, Україна. І неважливо, це Харків, це половину окупованого Донбасу, чи Криму і так далі. Ми це бачимо як єдине ціле. Де ми знаходимося зараз? Зараз ми знаходимося на території Палацу праці Харків, самий центр міста, куди потрапила ракета «Дві». Сбор денег снова. Якщо ти маєш можливість допомагати людям, котрі знаходяться в біді, то ти повинен це робити. Ми просто робимо те, що повинні робити. Як це все закінчиться для перемогою України? Що ти будеш робити далі? Будувати все це заново. Будувати. 24 лютого я живу в Києві, мені прилетіло, я чоловік, в мене немає дітей, немає дружини, я один, працюю в IT-сфері, найпростіший приклад приводжу. Я взяв і поїхав на Кіпр, полетів, сиджу, працюю там, не доначу на ЗСУ, просто живу, Україна перемогла, я повернувся. Я маю перед кимось відповідати за це? Наче ж ні. По суті, ні. Просто це такий природній момент. Будуть відбуватися в суспільстві, буде відбудова, будуть якісь нові тємки, в які ти просто не зможеш увійти. Тому що ти не був частиною того. Це як проєкт, відбувається проєкт. В проєкті люди працюють. Хтось був на початку, вирішив, що цей проєкт іде на дно, скажімо, і поїхав там десь щось робити в інший проєкт. Проєкт нормально працює, він повернувся і каже, я хочу з вами працювати. Як це в бізнесі буде виглядати? В бізнесі, скоріш за все, йому скажуть, чувак, ми не падали разом, ми не будемо, і після того, як ми встали, ми тебе нести не будемо. Така сама історія. Я вважаю, що це справедливо. Ті, хто хайпує, так само все буде явним, мені здається. Зараз процеси, вони змінюються. І те, що відбувається, воно більш духовне, ніж якесь таке, якийсь аналіз. І аналіз так само. Зараз все скоріше відбувається і буде відбуватися після того по відчуттях скоріше, ніж якимось визначенням.
Чому так роблять люди? Чому так роблю я або хтось інший? Ти можеш дати відповідь на це питання? Залишаються? Ну, як я кажу, що ми прокинулись. Тобто українська нація, вона реально прокинулася. Навіть ті люди, які раніше думали, та ні, це ж наші друзі, зрозуміли остаточно, що ні. Тому, я думаю, ті, хто свідомі люди, які розуміють, що вони українці, вони прокинулися в цьому і не можуть собі дозволити поїхати просто і пустити це осторонь. Тому що, як я кажу, я впевнений в тому, що це сумарна енергія, яка набирається. Чим більше людей повністю розуміють, що відбувається, і повністю розуміють, хто вони і де вони, і за що вони це роблять, тим скоріше ми переможемо. І якщо всі в Україні будуть такі, то ніхто ніколи в Україну не зайде. Я думаю, тому і більшість не виїжджає. Люди, які просто якось з країни, то вони тут і не потрібні. Це реально, ну, це буде, окей, візьми цих людей, там мобілізація і там навчи чомусь, ну, не факт, що вони підуть, не факт, що вони не будуть заважати. От, тому, ну, окей, можна їхати. Я ж кажу, я настільки сумую за сім'єю, я їх не бачив півроку. Я би дуже хотів. І як тільки в мене з'явиться можливість, я це зроблю. Але я точно повернуся і продовжу робити те, що я маю робити. Бо якщо я поїду і не буду цього робити, ніхто за мене цього не зробить. Ми сидимо зараз, записуємо інтерв'ю з тобою, за вікном футбольне поле, поруч з ДК, де ми знаходимося. І люди своїм галасом заважають нам, відволікають нас і заважають нам знімати це інтерв'ю. В мене навіть зараз, я вже декілька місяців проживаю у Львові, в мене виникає дисонанс, що відбувається це, я бачу новини, які приходять кожної секунди. Я спілкуюся з багатьма людьми, які там на фронті або які волонтерять, які лишились у Харкові. А тут грають у футбол. Ну, тобто вони радіють. Ось я чую, там хтось забив гол. Вони радіють. В мене, я не кажу, що вони погані там чи щось таке. Мозок досі я собі так казав, що я маю вже звикнути. Але мозок, мені приходиться блокувати це, тому що мозок досі, ну, дисонує ця історія одна з одною. Я тобі скажу, що я радію тому, що за вікном хтось грає в футбол, і вони дуже цим зараз зайняті, і їм все одно, куди прилетіло зараз. Це дуже кльово, тому що ті, хто боронять зараз Україну, вони саме за це і борються. За те, щоб хтось міг за вікном грати в футбол, щоб діти могли ходити в школу і так далі. Тому я вважаю, що не треба засуджувати це, а треба радіти, що це можливо зараз в нас в країні. Бо є такі населені пункти, в яких це неможливо. Скажімо, Ізюм. Да? От Ізюм, ну там люди 6 місяців не знали взагалі, що відбувається. Їм казали, що прийдуть ЗСУ і вас вб'ють за те, що ви зрадники, що ви живі залишилися, що Зеленський вже здав позиції, що України вже половини нема і так далі. І вони взагалі просто жили в вакуумі ужасу з тортурами і зі всім цим. Тому оце їм, в них проблема. І, до речі, ми поїдемо до них вже за 5 днів. Ми їдемо з культурним десантом в Ізюм спілкуватися саме з людьми і розказувати їм про здобутки культури під час війни. Якщо тобі подобається це відео, будь ласка, натисни лайк та підпишись на канал. Це допоможе нашому проєкту залучити додаткову аудиторію. Ти ж бачиш, скільки хейту лється, коли люди бачать в Інстаграмі звіт з якогось київського клубу, з якоїсь вечірки. Теза, її багато вже обговорювали і в медіапросторі, в будь-якому. Але спитають, чи не повага це, як багато хто пише, до військових? Чи так треба? Ну, вечірки такого контексту скоріше так. Бо це
скажімо, інсталяція життя до війни, отакого, ну, кальянного. Така штука, мабуть, що не дуже приємна, бо ми маємо підіймати культуру. А щоб підіймати культуру, оцю навіяну Росією цю всю штуку, треба її прибрати. Ну, бидло-двіж, лакшері, оцей лакшері-сегмент, як то кажуть, які насправді просто жлоби. І танцюють під Вова їбаших з коктейлями, вони типу, танцюють під там коксом, чи я не знаю. Це, звичайно, не дуже приємно. Але, ну, якщо хочеться так зробити, можна це зробити вдома, да, не робити так сильно. Якщо кажуть, що мають бізнеси працювати, що, мабуть, що такі бізнеси можуть поки не попрацювати. А інші якісь культурні заходи, я думаю, що мають працювати. Хоча це теж цікаве питання, бо масове скупчення людей не в бомбосховищі зараз дуже небезпечно. Ти ж знаєш цю історію дуже добре, і в мистецтві також, і в культурі взагалі. Тебе не помічають у нас. Це також називають меншовартістю. Мені здається, що це трохи інша історія, але знову ж таки питання, як ти вважаєш, це зміниться чи ні у нас? Тобто, начебто зараз сфокусувались на українській культурі, всі відмовились, там багато хто від російської, від американської, наша цікавіша. Дуже багато людей почали відкривати її для себе. Але мені здається, що це все ж таки ейфорія і цей стартовий запал. Чи буде так, коли війна закінчиться? Я думаю, що буде, бо Україна вже давно стала брендом. Ще до війни, і війна тільки цей бренд розкрутила до небес. І в нас є дуже круті артисти, дуже якісні митці, які і до того працювали, і зараз продовжують працювати, і це буде продовжуватись, все буде, я впевнений, все буде нормально, і ми будемо виходити на міжнародну арену. Чому ти думаєш, що так не станеться? От мені цікаво. Мені здається, що так станеться, але не одразу після війни, і на це піде не рік, не 2 і не 3, а десь, мабуть, покоління. Я не впевнений в цьому, я дуже хочу помилитись. Мені здається просто, що цінувати все українське, я зараз дивлюсь, що відбувається з музикою, мені це не дуже подобається. Те, що в чартах в нас більше українських артистів, це круто, безперечно. Але коли суспільство їсть все, тому що воно українське, це перший етап, це добре. Але дуже багато часу, мені здається, потрібно на те, щоб розуміти, що українське добре, що якісне, а що ні. Раніше ми цінували українське здебільшого. Хтось виграв там на якомусь європейському фестивалі, хтось поїхав на Євробачення, тоді ми тільки звертали увагу. Зараз ні, зараз ми звертаємо на всіх. Але ми не цінуємо дійсно якісну, наприклад, музику. Треба мати смак і треба казати, якщо ти, чому існують там круті андеграунд-проєкти, успішні, які заробляють, які відбиваються і мають змогу робити те, що вони хочуть в Європі. Тому що там, можливо, я помиляюсь, у споживача є смак, і він може сказати, ти не доробляєш. Ти щось робиш не так. Мені здається, що зараз, в цей момент, як я казав, ми прокинулись. І зараз буде виштовхувати всіх нечесних. Їх буде просто виштовхувати тим чи іншим якимось чином. І я вважаю, що це зміниться. На прикладі себе можу сказати, що я спочатку завжди робив музику, яку не розуміли в моменті. Дивну суміш зрозуміли через 5 чи 7 років після того, як вона перестала існувати, в принципі. Що я можу сказати зараз, музику, яку я роблю зараз, люди починають розуміти вже через рік. Так? Ну, тому що є така штука, чим ти годуєшся сам, і чим ти годуєш людей. От є гурмани, а є просто люди, яким достатньо мівіни. І тих, кому достатньо цієї мівіни культурної, їх більше було. Зараз ні.
Я ж кажу, зараз, якщо подивитися не рейтинги окремих артистів, які взагалі ніколи не могли потрапити в якийсь формат в Україні, зараз вони трошки туди йдуть. Тому я вважаю, що ми дуже швидко змінюємося. З приводу нових артистів, які роблять ставку на якісну музику, а не на фастфуд, в кінці кожного випуску ми будемо один з таких гуртів або артистів демонструвати. В першому випуску це буде гурт «Тиск». Давайте дивитись. Саша, тобі дякую за інтерв'ю. Потек, потек. Потек, потек. Потек, потек. Потік, відхоплює двіж, силою тягне собою, ти наче звик. Ти подивився навколо, пройшло 10 років, від себе втік. План на вбіч, меморі біч, тут нема нового облич. Попліч-пліч з олдами, no new friends, робимо двіж. Потік жирає всіх нас, молод суботу, в черзі з потрібом біля цей кас. Свій час болото, там ми застрягнем на роки, змінивши на сивий покрас. Ти намагався, потік забрав всі польоти, насипавши в тебе все клас. В дзеркало глянеш, ну хто ти, та не комплектувати час. Що б робив, так спілкувався з собою, сидячи в пеці місто зорі. Тут розповів дві зустрічі, плани на вечір, що не водій. Треба напевно валити, де алкоголем, бачиш зрадів. Ха, як пошукав вже 10 років, бомбити тобі хепі, другого нема. Ха, читати стабільно, допоки читаєш, і пофіг, робота, проекти, сім'я. Ха, поки не зів'яв, ха, доки не з'їла без звір. Я, поки май flow on fire,